Порошенко сьогодні не прийшов на процедуру поліграфа, детектора брехні в справі про купівлю-продаж телеканалу «Прямий», де він є свідком в цій справі. Коли прийде і, власне, на якому етапі взагалі ця справа зараз? Ідея Кримінально-процесуального кодексу – це не є звинувачувальний підхід. На мій погляд, що ідея Кримінально-процесуального кодексу найголовніша – це дослідження всіх обставин справи. Всі учасники кримінального процесу – це слідчі, свідки і адвокати, вони повинні бути партнерами. І для встановлення всіх обставин, які викладені в заяві, слідчий зобов'язаний дослідити, провести так зване розслідування. І ми неодноразово говорили, що Петро Порошенко для ДБР, для слідчого повинен також стати партнером. Він повинен бути зацікавлений, щоб надати показання, надати свою сторону, свої мотиви, свої заперечення, для того, щоб слідчий якнайшвидше повинен встановити істину у справі. На жаль, Петро Порошенко не йде на зустріч слідчому, не йде на зустріч правоохоронному органу. Дуже часто він політизує цю ситуацію. І для нас політика завершується, політика можлива під стінами Державного бюро розслідувань. Під стінами, де проходять брифінги, де політичні заяви, де відбуваються можливі мітинги. В приміщенні Державного бюро розслідувань політики не може бути. І в позиції Петра Порошенка дуже часто відбуваються перекручування фактів. Я, як керівник, не реагую, і слідчі на ці факти також не будуть реагувати. Для нас це кримінальне провадження, і ми розуміємо запит і потребу суспільства і фахівців отримати відповіді на питання. Лише після дослідження всіх обставин ми зможемо сказати, чи причетний Петро Порошенко до вчинення тих чи інших злочинів, чи він не причетний. І я запевняю, що такі рішення будуть прийняті, і я буду докладати з слідчими максимум зусиль, щоб це відбулося в короткий період часу і щоб ми це не відкладали.